Притягуються матчі 1/16 фіналу розіграшу Кубка Білорусі. У сьогоднішній зустрічі Граніт і Ашмяни вирішать свій далейший льос. Хтось із суперників отримає путівку 1/8 фіналу. Нагадаємо, перша зустріча поміж цими командами скінчилася з ліком 1-3 на користь Граніта. У черговому матчі розіграшу Кубка Білорусі Мікашевицький Граніт перемог Ашмяни з ліком 5-1. Мікашевицька команда виходить у 1/8 фіналу. Поділіться, будь ласка, емоціями після гульні. Ну, цікава гра сьогодні була. Задача у нас була сьогодні вийти, відіграти, скажімо, на всі 100%, щоб було движення на полі. І таким образом підготуватися хорошо к следующому матчу чемпіонату. Думаю, гра була весела, хороша, головне для болельщиків, забили достатньо голів, що найголовніше.